Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати. Ви слухаєте Громадське радіо, Андрій Куликов при мікрофоні. Моя співрозмовниця Тетяна Руденко, психологиня і проєктна менеджерка, членкиня правління громадської організації «Вільний вибір», завдяки якій, ну і організації, пані Тетяні, принаймні частково, запущено в дію застосунок «База» для психологічної підтримки військових і цивільних. Я тут згадував, що можна встановити застосунок «Громадське радіо» на мобільний телефон, а от зусиллями громадської організації «Вільний вибір» з'явився і запроваджується застосунок психологічної підтримки «База» для ветеранів і цивільних. І це що, теж на мобільний телефон ставити? Так, точно. Доброго ранку. Розкажіть, чия ідея, скільки це коштує і як ним користуватися? Насправді ідея в нас зародилася більше, ніж 3 роки тому. Ми просто в роздумах між колегами прийшли, одна з наших колежанок сказала, що було б дуже класно, якби у наших клієнтів був інструмент, який би міг підтримувати ще між сесіями. Ми почали вивчати, що є в світі і в Україні на цю тему. Зрозуміло, що українського застосунку не існує. І, власне, почали розробляти ідею самого застосунку. Після того ми почали шукати фінансування, яке зайняло у нас більше, ніж рік. І вже вже з початком, фактично, ну, ми почали десь у грудні 21-го року розробляти, ну, відповідно, основна розробка почалася, я припрошую, 22-го року, тобто ми це вже робили під час широкомасштабного вторгнення. В часи блекаутів це був окремий виклик, нас підтримала і міжнародна організація IREX. Вони профінансували за створення застосунку, і, відповідно, ми його створили, випустили в 22-му році, і, ну, насправді, знаєте, нічого не зупинить ідею час, як він настав, да, і от виходить, що ми якось так потрапили сам в такий момент непростий. Але можу уповільнити її втілення? Може, але ми доклали певних зусиль, і нам вдалося, і на даний момент ми працюємо вже над другою ітерацією проєкту, і ми розробляємо версію 2.0, да, на даному етапі покращуємо, тому ми будемо вдячні за зворотність. 2.0 на чию користь? Я сподіваюся на нашу. Сподіваюся хто на нашу. Ваші, як, ну, якщо ви вже вживаєте слово ітерація, то хто ваші бенефіціари? Бенефіціари. Наші бенефіціари є ветерани-ветеранки, військовослужбовці, цивільні люди, родини військовослужбовців. Ну, тобто всі люди, які зараз можуть потребувати насправді такої підтримки, можуть його закачати. Але це різні люди. Бенефіціари безпосередньо самого проєкту, самої мобільного застосунку, є ветерани і ветеранки. Ми під них адаптовували, ми обираємо теми більш підходящі, да, для цієї цільової аудиторії. Але психіка така, знаєте, така штука, в якій може бути корисним, те, що ми пропонуємо в базі, може бути корисним і іншим людям. І ми бачимо цей відгук, нам про це говорять, я сама ним користуюсь, тому, хоча я не є ветеранкою. Але ви, якщо продовжувати ітерацію і бенефіціарів, є юзеркою. Так. Як я не люблю ці всі... Окей, давайте, будемо легше. Ні, ну, якщо у вас термін такий, то я ж нікуди не дінуся. А скажіть, будь ласка, наскільки простий у застосуванні цей застосунок? Він доволі простий. Ми його не перенавантажували, це ми робили свідомо. Ми обрали якісь такі дуже ключові штуки. У нас в застосунку можна... Ну, ясно, база, воно має та, бути базовою. Доволі базову історію. Тобто, ну, важлива історія, що... Мобільний застосунок не заміняє психологічної допомоги в контексті терапевтичної або консультації з психологами. Це, скоріше, місточок, який може або усвідомити, що мені ця допомога, підтримка може бути не зайвою, та почитати якусь інформацію, щось зрозуміти, або вона може підтримувати мене між сесіями, та, там в якісь моменти, там є певні інструменти, як трекер настрою, як певні там медитації, вправи там, і так далі, які я можу використовувати між, або якщо я завершую для підтримки, або в якихось кризових ситуаціях, тому що у нас там є кнопка «Стоп», яка там, ну, наприклад, може допомогти впоратися з тривогою, та. А тривоги в нашому житті зараз більш ніж достатньо, і, відповідно, це може бути. Розкажіть,
скажіть, як це діє? Кнопка стоп. Ну що? Ну ні, я розумію, може бути психологічний ефект навіть від того, що у тебе є уявлення, що ти натиснеш якусь кнопку, і тривога припиниться. Я маю на увазі не повітряну, та свою. Тривожність. Так. Коли я кажу кнопка стоп, я маю на увазі, що це коли ви переходите в цей розділ в застосунку, вам пропонується ряд вправ, які можна зробити для того, щоб знизити рівень власної тривоги. Певні техніки дихання, там, наприклад, дихання по квадрату, да, дуже відоме, там інші вправи. Якщо нічого не спрацьовує, наприклад, ми пропонуємо там перелік гарячих ліній, на які можна подзвонити, якщо є потреба в чомусь більш такому вже суттєвому. Власне, це про це. Коли ми кажемо, це, знаєте, вже внутрішній термін, ми звикли вже про застосунок так говорити. Дуже добре він лунає, насправді. От, і, відповідно, це якісь конкретні дії, які я можу зробити, конкретні вправи для того, щоб допомогти собі впоратися в моменті зі своїм станом. Психологиня і членкиня правління громадської організації «Вільний вибір» Тетяна Руденко зараз у нас у студії. У мене, звичайно, величезна спокуса зараз взяти у неї консультацію просто там для себе і так далі, але, напевно, воно так не працює. Не працює. О, але є таке запитання. Гаразд, ми знаємо, і, можливо, і серед ваших знайомих, я, може, серед клієнтів чи пацієнтів, я не знаю, як правильно. До речі, у вас клієнти чи пацієнти? У нас клієнти, все ж таки вірніше говорити, тому що ми не є медичним закладом. Я зрозумів. Але, в принципі, є дискусії на цю тему, тому що якщо ми говоримо про психотерапевтичну допомогу, вже коли ми там терапевтуємо якийсь процес, там, не знаю, депресивний розлад, да, ми працюємо з ним, то, в принципі, коректно говорити пацієнти, але це питання, що прийнято там на заході, да, і яка у нас є юридична сторона цього питання, тому ми використовуємо клієнти. Це і менш напружує людей, ну, тому що люди ще у нас недостатньо усвідомлені темі психічного здоров'я, інколи можуть лякати такі слова, як пацієнт. О, ви сказали лягати, я зразу згадав те, як колись у кіно я бачив, як пацієнти лягають на канапку. Не ту канапку, що в холодильнику, а на маленьку канапу. От, і психотерапевтка чи психотерапевт. Це окремий напрямок, да. Ну, а є так, досі зберігся, так? Так, є, це психодинамічний підхід, використовують, але ми не працюємо в цьому напрямку, але це існує так. Чомусь я так і подумав. Але от запитання таке, встановив я, уявімо, застосунок бази. Давайте не уявимо, а встановити. Ми зараз не можемо вмикати, буде зав'язка в етері, і наш звукорежисер Євген Глібов постійно буде мені в ухо казати «телефон, телефон». Уявімо, що так, я встановив, так? І мені дуже сподобалось. Так. Знаємо, що різноманітні застосунки, вони так затягують людину, що може виникнути небезпека. По-перше, застосунком замінити роботу психологів, психотерапевтів там і так далі. По-друге, надоживати цим застосунком і використовувати його не як для там подолання тривожності і так далі, а як гру. Як ви уникаєте подібних небезпек, чи я перебільшую? Я, знаєте, сказала б, що це перебільшення, тому що сам застосунок, ну, він не розважального характеру, та там доволі конкретні пропозиції, конкретна інформація, конкретні дії, які ти можеш зробити. Наприклад, медитація. Ну, скільки ти можеш слухати медитацію? Ну, самому буде доволі... Безмінний. Ну, це так здається. Символ безкінечності божества. Але, ну, направду ні, направду довго, ну, ніхто не буде цього робити, і інформація, яка там міститься стосовно різних станів, вона теж не є дуже об'ємною, це умисно зроблено, інші техніки, вони теж не є довготривалими, ну, тому наскільки це може збирати прям дуже багато часу, я думаю, що це перебільшення. Якщо говорити про заміну, тут, знаєте, і так, і ні, тому що, з одного боку,
людина може думати, ну, там, собі вирішити, що я роблю цього, роблю там якісь справи, мені цього достатньо, але вона в якийсь момент відчує, достатньо їй чи ні. Та? І якщо їй буде недостатньо, і в житті буде, ну, залишатися там певний рівень дискомфорту, то, відповідно, ну, в неї буде вибір звертатися далі або залишатися в цьому дискомфорті. І застосунок тут ні до чого. А зараз я поступаюся правом і потребою поставити запитання наступне Тетяні Руденко, нашому слухачеві. Будь ласка, ви в етері, назвіться, скажіть, звідки ви телефонуєте, і запитання до пані Тетяни. Добрий день. Добрий. Мене звати Сергій, я військовослужбовець, зараз у відпустці, і, власне, хотів би принагідно подякувати за базу, якось користався. Ну, такий просто дрібний був момент, там, подивився, що це, побачив, що нова вийшла програма, ну, і там деякі моменти використовував. Дякую вам. Дякую вам. Ну, дуже зворушливо і доказово. А скажіть, будь ласка, от сказав Сергій дрібний момент, ми не знаємо, насправді, що... А, запитання ми не чули. Так, власне, запитання, якщо можна. Я хотів запитати, а як вияснити, що тобі от треба користатися саме психологом, ну, звертатись до психолога? Тому що відпустка коротка, не хочеться витрачати на це час, і там є моменти, звичайно, коли тебе накриває. Але там потім якось воно проходить, там починаються наступні задачі, і ти там працюєш, і думаєш, та нормально, я, типу, виграв, все буде окей. Угу. Як вияснити, що треба все-таки... Ну, Сергій, я думаю, що якщо питання виникає в принципі, да, є ось ці моменти дискомфорту, то це вже хороший привід насправді взяти там хоча б перші декілька сесій, там декілька консультацій, обговорити це вже безпосередньо з психологом для того, щоб зрозуміти, чи потрібна якась довготривала робота, чи, можливо, буде достатньо якогось таких короткотривалих втручань, да, там короткотривалих консультацій для того, щоб визначитися про план там дій, да, або про те, що я можу робити в моменти, коли там трошки накриває, да, вже щось відбувається. Тому що для того, щоб зрозуміти, треба мені чи не треба, є якісь такі фактори, рівень мого дискомфорту, да, як це впливає на моє життя, і як я можу виконувати свої функції, да, умовно кажучи, ну, щоденні свою роботу, яка б там не була, і наскільки там мій стан впливає на мою комунікацію з близькими, з колегами, ну, з моїм оточенням. І якщо це скоріше мінус, то скоріше краще звернутися. Да. Про довготривалість в умов, ну, там, роботи з психологом в умовах служби, очевидно, що тут треба дивитися на ситуацію, на можливості там бути на зв'язку, але в той же момент завжди можна мати, нехай не системні, але підтримуючі зустрічі, що теж може бути додатковим ресурсом насправді. Для того, щоб триматися, поки не з'явиться можливість вже такого, для якогось такого терапевтичного процесу. Пане Сергію? Вже нема. Вже почув, вже дістав те, що йому вважалося за потрібне. У мене запитання до Тетяни Руденко. А довго тривало це скільки? Залежить від того, з чим працюють люди, насправді. Тому що ми працюємо виключно в доказових методах психотерапії в нашій організації. Для нас це така дуже важлива історія. Тоді пояснюйте, окей, що таке доказовий метод, да, у психотерапії. Да. Є методи, які достатньо добре вивчені і мають дослідження, які підтверджують їх ефективність. І вони рекомендовані і Всесвітньою організацією охорони здоров'я, різними протоколами NICE і так далі, і так далі. Тобто вони є тими, які, ну, скажімо так, є рекомендовані в першу чергу використання при певних розладах або проблемах. Так? І, власне, їх перелік вже приймає і наше Міністерство охорони здоров'я. Він доволі широкий, насправді, і доволі добре вивчений в світі, і ми теж, ну, бачимо ефективність. Це не якийсь один окремий, це прям перелік таких методів, з ними можна ознайомлюватися. До недоказових відноситься, тут я зараз більше буду говорити, знаєте, про наш біль професійний, тому що коли ми зараз, чим вище стрес, навантаження і напруження в суспільстві, тим більше з'являється різних екзистенційних, оцих там,
Як далі жити? Ну, як далі жити, це все ще непогане питання, насправді, тут можна на нього шукати. Як краще померти? З'являються якісь люди, які починають, нумерологія, от така вся недоказова, якась езотерична історія, вона дуже активізується, українці схильні до того, знаєте, таке магічне мислення в нас доволі добре розвинено, ми більш скоріше повіримо там викатуванню яйцем десь у бабки, да, ніж науці, там, медицині і так далі. Тоді, як насправді, потрібно, так, я думаю, із власного досвіду кажу, внутрішнє рішення і неухильне його виконання. Ну, з одного боку так, але інколи... Ну, це про конкретний випадок, скажімо, як позбутися алкогольної залежності. Це теж, мати мотивацію і мати... Це важливо, насправді, для того, щоб з цим справлятися. Є і інші розлади, які трошки по-іншому проявляються, і це, ну, може бути трошки інший процес роботи. Але суть в тому, що ми так дуже намагаємося плекати в українцях і так робити багато психоедукації стосовно того, що психічне здоров'я є невід'ємною частиною здоров'я. Немає здоров'я без психічного здоров'я. Це є частина, ми цілісні, скажімо так. Да? Загального добробуту, абсолютно точно. І, відповідно, якщо ми говоримо про якісь речі, що пов'язані з нашою психікою, да, про те, що ми там чуємося не окей, маємо, наприклад, депресивний розлад або депресивну симптоматику, нехай ми ще не знаємо, там є розлад чи нема. Очевидно, що нам потрібна допомога кваліфікована. Да? Люди, скоріше, поки що... Ну, я скажу так, в Україні дуже сильно все змінилось, тому що я згадую, там, яка була ситуація в 2014-2015 році, коли почалась війна. Ну, це взагалі було абсолютне таке знецінювання, невіра, недовіра. Зараз, насправді, рівень... Цей невіра, досить... недовіра кого до кого? До психологів, ага. До такої Ясно. Допомоги. Було багато стигм, міфів стосовно того, так що я псих, якщо я сходив до психолога, да, от якісь такі штуки. Зараз це дуже суттєво змінилося. Серед нашої цільової аудиторії, ветеранів, ветеранок, це теж дуже сильно змінилося. Навпаки, люди кажуть, я користуюсь, ну, ми тільки що мали дзвінок, да, як доказ. І, власне, ми тому будуємо свою роботу ось на цій такій, на науково-доказовій базі і працюємо з цим. Відповідно, ми закликаємо людей, ну, теж орієнтуватися на це. Пані Тетяно, а як використовується цей, от ви сказали, та трекер, чого там, настрою, себто спостережник там і так далі, відстежувач. А що там написано? Настрій поганий, настрій жахливий, настрій чудовий і так далі. Приблизно. І я можу це, ви абсолютно правильно, насправді, думаєте, тому що так воно і є. Для чого цей інструмент? Цей інструмент допомагає мені спостерігати за тим, які активності є для мене допоміжними. Та, умовно кажучи, якщо я відчуваю знесилення апатію, та, і мене нічого не радує. Як мені відслідкувати, що ж мені все-таки приносить? Бо мозок, він так любить знецінювати дуже сильно. Да? Якщо я бачу, Правда? Що після прогулянки, так, після прогулянки я відчуваюсь хоча б там на 2 бали вище, то це вже щось, за що ми можемо взятись і розкрутитись. А це тому, що наша кореспондентка в Одесі казала, так, як люди там, щоденна терапія. Так. І як цікаво. Тому що фізичне навантаження теж є корисним, да? Але ми дуже часто можемо не помічати, що для нас це працює добре. І тому трекер настрою – це такий інструмент, який допомагає підсвітити. Да? Що, дивись, коли ти погуляла зі своєю собакою, у тебе трошки більше сил. Ну, тому, можливо, тобі треба це зробити регулярно, да, і це буде певним таким ресурсом, як ми кажемо, да, для мене. От коли ви кажете інструмент, це віртуально, чи це якийсь психологічний такий... інструмент, ну, мається на увазі як спосіб, ну, щось, що мені допомагає щось зробити в цьому контексті. Етапи розвитку застосунку база, напевно, ви його вдосконалюєте. Тут ви казали 2.0, так? А в чому полягає? Зараз ми збираємо зворотній зв'язок від користувачів, що би їм хотілося покращити, що, наприклад, там не є. Ну, в будь-якому разі, як в будь-якому продукті, все одно є щось там, що не дуже добре працює, це треба виправити. Та, і ми будемо додавати і розширювати кількість можливостей самого додатку, більше давати інформації. І от я сподіваюся, якщо все буде добре, то в червні ми вже зможемо презентувати другу версію.
Безкоштовна ця штука? Так, так, це безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Більше того, він, якщо ви ним скористувалися там пару разів і обрали інструменти, які вам ну, корисні, він буде ще працювати офлайн. Ми це зробили свідомо, тому що ми розуміємо, що у нашої цільової аудиторії не завжди є можливість бути на зв'язку. Наскільки штучний інтелект у вас задіяний там? У нас розробники, айтішники, які роблять це, розробляють. Наскільки я знаю, знаєте, дуже далека від цієї частини. Я тут боюся, в мене потім команда буде сварити, що я щось некоректно пояснила. Як такий штучний інтелект, напевно, ні, тому що це розробники роблять самі, прописують і обробляють. Але, можливо, щось зараз зміниться, не знаю. Ну, це до того, що, скажімо, свого часу була така гумореска, як дядькові дуже сподобався голос дівчини на автоматичній довідці. І він хотів дуже з нею познайомитися. І хоча там був запис, йому, зрештою, таки все вдалося. Так, я до того, що там все прораховано наперед, чи він самовдосконалюється, наприклад, і здатний давати нестереотипні відповіді. Ні. Сам застосунок не дає ніяких відповідей на питання. У нас є можливість написати фахівцю питання, але це жива людина, психолог надасть цю відповідь. Тобто, ну, він не настільки крут в контексті там, скажімо, не настільки складний цей продукт, да, щоб він там самостійно щось генерував. Цього немає. Та штучний інтелект насправді примітивний, якщо там про... Можливо. Ну так, принаймні мій досвід з ним спілкування показує, що з іншого боку, ну так, і він іноді робить такі помилки, на які людина просто не здатна, бо в людини є здоровий глузд. А от, до речі, наскільки... співвідноситься із здоровим глуздом використання застосунку база. Розширте питання. Мені здається, що співвідноситься, тому що якщо я маю в чомусь складнощі і шукаю способи їх вирішення, це дуже по-здоровому. Він диктує тобі? Ні. Він не диктує. Я він чому? Диктує. Тому що організація називається «Вільний вибір». Так, так, так. У нас все, ми завжди, людина має обирати, сама звертатись за допомогою, за підтримкою, чи не звертатись, використовувати застосунок, чи не використовувати застосунок. Ну, от якщо я двічі або тричі не виконав рекомендацію застосунку, він припинить ні, він мене обслуговувати? Ні. Розкажіть, будь ласка, про організацію «Вільний вибір». Я коли згадав своєму продюсеру, що у нас є змога з вами поговорити, він каже, о, ну, я згадав, що з «Вільного вибору», о, каже, поважна організація. О, це приємно чути. Так, ми створилися де юре у 2015 році, ну, як юридична особа. Насправді, ну, робота засновників почалася ще з 2014-го, ще з Майдану, як, в принципі, і багато ініціатив в громадському секторі. Відповідно, ми вже 10 років працюємо в цьому полі. Ми починали доволі маленьку урочисті команду. Урочисті збори. Незабаром. Ми не дуже, ну, ми вже прогуляли насправді день народження, тому що якось не на часі було святкувати, тому будемо святкувати пізніше і занадто багато роботи для цього. От, але так, це вже доволі велика кругла цифра насправді і нашого досвіду. Починали ми маленькою командою. Зараз на даний момент у нас вже в організації 36 терапевтів, які надають цю підтримку. У нас доволі велика, ну як, знаєте, адміністративна команда ніби велика, 7 людей, але насправді це для об'ємів роботи, можливо, вже і недостатньо, да, нам треба зростати. Ми доволі активно зараз впроваджуємо багато різних проєктів, в тому числі психоедукаційних. Наша базова послуга – це надання… Едукація – це освіта по-нашому. Да, так, дякую. Ні, це я ж не вам, це я тим, хто нас слухає. Я розумію. Насправді… базова наша послуга – це індивідуальна психологічна допомога нашій цільовій аудиторії, плюс ми періодично робимо і групову роботу, там групи підтримки, наприклад, для родин загиблих і безвісті зниклих і так далі. Плюс ми плануємо розширятись такі роботи більш терапевтичні груповому форматі працювати, тобто нарощувати тут об'єми. І робимо ряд проєктів, які пов'язані з просвітою. Наприклад, зараз при підтримці посольства Сполучених Штатів ми реалізуємо і у наших партнерів з Лісової Поляни ми реалізуємо проєкт по навчанню прокурорів
і слідчих травмочутливому допиту людей, що зазнали, ну, прийшли через полон, зазнали катування і так далі. Тобто такий доволі широкий спектр роботи, і от, власне, власне, такі ми є. Пані Тетяно, зараз дуже особистісне, можливо, не тактовне запитання, ви мені скажете, як психологиня, у вас міміка дуже показова. І коли ви почали говорити про серйозні речі, усмішка просто пішла з вашого обличчя. Я вважаю, що це дуже добре і нормально. Але з погляду психологині, наскільки це правильно? Ну, психологія теж чому? Люди. Тому що от ми зараз з американцями, наприклад, з канадцями маємо багато справ. І там, як не фото, то отакенна усмішка. А у мене це викликає, ну, так, певний сумнів. Тому що є нормальні реакції на ненормальні події. І відчувати сум в ситуації, в якій ми живемо, є абсолютно нормальною реакцією. Тому зрозуміло, що нам буде боліти більше, ніж всім іншим. І добре, що ми можемо це усвідомлювати і давати і місце цьому суму, і в той же момент тримати певний оптимізм для того, щоб рухатися далі. Ви слухаєте «Громадське радіо». Андрій Куликов при мікрофоні, а моєю співрозмовницею була Тетяна Руденко, членкиня правління громадської організації «Вільний вибір», проєктна менеджерка і психологиня.